E dobbiamo dire che siamo tutti generatori di salute e di malattia. Отже, ми повинні зрозуміти, що усі ми, кожен з нас є той, хто генерує як здоров'я в себе, так і хворобу свою. Ad esempio, in questa sala c'è un po' del futuro dell'Ucraina. Тут в цій аудиторії є, я так передбачаю, значна частина майбутнього України. Perché ci sono delle persone che si magari promuovono salute nei rapporti, negli ambienti sociali, nell'educazione, Al bene della і якщо ви справді від сьогоднішньої зустрічі будете дбати про те, щоб дбати про особисте здоров'я, про здоров'я спільноти, про здоров'я на рівні ефективному почуттів і так далі стосунків, ну то тим самим ви будете дбати про кращий добробут здоров'я у суспільстві. è una battuta di umorismo, Здоров'я це усмішка. Здоров'я це якийсь добрий жарт. Здоров'я це будь-що інше, що може бути, тому що здоров'я має багато різних каналів. І adesso qui abbiamo un quadro delle cause che... Uh, alla nella vita delle Тут ми маємо такий, eh, скажімо, картину, де бачимо, які причини найчастіше можуть спричинювати те чи інше захворювання. Перша причина, бачите, ми не можемо на неї впливати, тому що ми eh, немов би успадковуємо певні захворювання генетичні, ми їх тільки приймаємо, констатуємо.

Томість інші три причини це ті, в яких ми можемо мати певну свідомість і в той чи інший спосіб можемо впливати на них. На генетичному рівні ми казали, що це можуть бути певні спадкові хвороби, які роблять наш стан здоров'я більш ну, кволим, слабим. Імбич адеса, а рівень соціальні психологіки факторики контрибують малаті. Натомість на соціальному чи на психологічному рівні стаються eh, певні події, які спричиняють те, що хвороба «появляється». Я приїхав недавно з Таїландії. Там є діти, які є, діти, які знаходяться в одній в одному будинку, і діти сироти близько 80 дітей. anni. діти, яким від 2 років до 18 років.

Un luogo dove aiutarli a crescere. І тому наша спільнота отців ців камілянів створила таке середовище, де ти ті, ті діти можуть бути прийняті і де вони можуть зростати. Можемо сказати, що в тій спільноті тих дітей старші діти, дівчата особливо опікуються меншими дітьми, дбають про них. Отже, що стається в житті тих дітей? Стається те, що вже від самого свого народження, від самих початків, їхнє життя починається з певною раною, яка є від їхнього зачаття. Можемо сказати, si cicatrizzerà, come, quando e і quali mezzi. І ми не знаємо, як ця рана загоїться, і в який спосіб, якими засобами, якими середниками ця рана може бути загоєна. Кому кинуть esempio, la possibilità di studiare e vanno a scuola lì nelle scuole dei dintorni. Але ми намагаємося дати тим дітям можливість вчитися, йти до школи. і Якщо є якась поблизу школа, ми все робимо для того, щоб ті діти в житті здобували освіту. Solo che gli altri bambini che sono venuti a sapere che loro hanno l'AIDS, i genitori, adesso vanno via, li giudicano, li emarginano. Tuttavia, anche questa cosa è che, В тій школі, де вчаться такі діти, довідуються, що разом з їхніми дітьми вчаться хворі діти на снід, намагаються забрати своїх дітей зі школи або їх відкидають з суспільства, їх відкидає просто. і тому ті діти розумієте, вони мають багато втрат. Перше, вони є сироти, не мають батьків. spesso turbati perché tutti i giorni devono prendere medicine. Часто вони також приймаються тим, що кожного дня вони повинні приймати ліки. Escono socialmente e vengono emarginati dagli altri. ніби вони виходять в суспільство, вони перебувають в школі, але суспільство їх відкидає на маргінес.

che sono state abusate nel tempo del Кимарі стати абузати неподроламожливо тут в Італії про це говориться зараз, може і в Україні говориться, що деколи ті, хто є, скажімо, актори чи актриси, можливо, в юності своїй мали певні сексуальні зловживання, і оні танто сентіте. Alla voce anche di abusi sessuali, magari pedofilia anche da parte dei sacerdoti. In można percepire le cose che propone la slovacchia, il tema della pedofilia, e le cose in questo tipo Però questo è un fenomeno molto piccolo rispetto a tutto quello che succede nelle famiglie. Але це є надзвичайно маленький феномен по відношенні до того всього можемо сказати насильства, яке відбувається в родинах, в сімтібамбінібамбіне сонабузати, дало дзіо, дально, даль падре, даль фратело. Тому що дуже часто в сім'ї дитинка маленька також можуть бути зловживання по відношенню до неї різного роду, але зі сторони там вуйка, діда, брата, когось з інших членів сім'ї. Tempo fa ero a Barcellona e due o tre psicologi mi hanno interpellato su cosa possiamo fare. Possiamo fare molto poco perché la famiglia è un nucleo così chiuso che queste verità non vengono. Трансмісія естенамент і ми справді ми дуже мало можемо зробити. Чому тому, що сім'я це настільки закрите середовище, що ми не можемо настільки легко війти в нього, тому що вони тримаються разом і не можеш війти, де клані знати про те, що відбувається в тій сім'ї. Я що, Осоло суджерітоки форси до школи, елементарі, квальки, маєстрома, потреби. Кольєри кельрагацо емпоінкето черкаре козі афабельменте конверсари колюй перевірити комива каже й своїх рапорті. Я тільки порадив йому до річ. Знаєте що, дивіться, якщо ті діти вчаться у вашій школі, і ви, як вчителька, зауважуєте, що, для прикладу, якась дитина має трошки таку поведінку, ну, незвичну, або поводиться в певний спосіб, і ти розумієш, що ця дитина може, тому є залякана чи має якісь певні, сядь, просто з неї поговори, і може тобі вдасться зрозуміти, що і чому дитина так. Allora il signore è lì che nella seconda fila mi sembrava suggerire che magari in Ucraina il tema dell'immagine dell personale o della debole autostima... Talvolta radici lontane. Mm uh -hmm. -huh. І, власне, тут наш пан в другому ряді говорив про те, що в Україні інколи, скажімо, такий образ, твій особистий образ, чи те, що, ким ти, що ти про себе думаєш, інколи в Україні має трошки таку низьку самооцінку. Allora, la scuola e relazioni significative potrebbero aiutare persone ferite a guarirsi lungo il cammino. І тому школа але також і здорові стосунки, які в майбутньому та особа може розвинути ці дві інституції, чи ці дві структури вони можуть в майбутньому допомогти людині навіть ну зцілитися, вилікуватися.

Оскільки e в їхньому юному житті вони можуть зустріти особу, яка справді їх полюбить, і саме та любов, яку вони досвідчать, допоможе їм на рівні ментальному, на рівні своїх почуттів змінитися, зцілитися і в подальшому жити добрим життям. Прикольку інвіче дім контакт афективона спірця спіртуали. У нее сперієнці матураціоне кіакамбіатона з вольтала лорові для когось іншого. Це може бути ситуація, наприклад, більш тісний стосунок із духовністю, і хтось через духовність, наближення до Бога, відкритість для Бога, змінив своє життя, і це зцілило ті зранення, які були в дитинстві на початку. Così, così, come chi parte benissimo, viene da una famiglia sana, Постудіари, емато, мапо фауні контр негативу, марі коміча сумере дрога і ровінала сусикуна партія. Але може бути і цілком протилежна ситуація. Може бути дитина з дуже доброї сім'ї, добре виховання, мати достатньо забезпечення, але потім потрапляє в середовище чи в компанію, і тоді починається використання наркотиків, зловживання, безвідповідальна поведінка, і тоді дитина захворіє і є проблеми. У нас каза про маканцях електричена а компортам, як я читала, аліментація скорее, компорта сесувати різкі, козі ві. Отже, інше, як ми бачимо, причиною захворювання чи причиною хвороби це на рівні поведінки. Ми казали неправильне харчування, ризикована сексуальна поведінка, зловживання алкоголем і так далі. Отже, маємо також певні причини захворювання на рівні суспільному: забруднення води, атмосфери, повітря, перенаселення, міське насилля, вандалізм і так далі. Чи бачите, причини можуть бути різними? Все залежить від того. Контексту, у якому особа проживає стрес può logorare e consumare. Не можемо сказати, що стрес сам собі є негативним. Стрес деколи може бути добрим, тому що стимулює людину далі жити. Але коли людина задовго чи часто перебуває у стресовій ситуації, це може її пошкодити.

інферміри, і варі моди, через які ми можемо зберігати зберігання. І дуже часто, коли ми, як люди, бачимо людське страждання і біль, чому люди, тоді хтось каже, ага, я хочу бути лікарем, я хочу бути медсестрою, я хочу бути фармацевтом, щоб допомагати людям, коли вони мають проблеми зі здоров'ям, лікувати їх. Domani parleremo un po di più su come accompagnare persone sofferenti e malate, ma prendo lo spunto per utilizzare la metafora di questa storia per la nostra vita. говорити про те як супроводжувати людей чи вмираючих, але зараз кілька про цю доброго L'abbiamo sentita tante volte, però dentro ogni eh, impronta di questa storia

Сімбатуто не бригантики мезоморту. Отже, перша річ, коли злодії розбійники напали на цього чоловіка, вони його побили і залишили його там напівмертвого, нещасного. Отже, всі, хто проходили, бачили його. vediamo ситуацію di persone sofferenti, La prima responsabilità nasce con il vedere, la consapevolezza. коли ми, як люди, переходимо і бачимо, що якась людина переживає певне страждання, ми бачимо це очима нашими, ми спостерігаємо, і це прокидує нашу певну свідомість. Non siamo

E quello che è successo a loro ci richiama di un elemento critico nella vita che è la cultura. Quello che è successo a loro ci richiama di un elemento critico nella vita Loro erano condizionati dalla cultura ebraica. Nella quale si diceva che le persone dedicate alle cose sacre Сачердоти не посольно споркасіли айотандоль просі в культурі релігійної традиції того часу було чітко прописано, що особи, належні до культу, священник челевіт, не мали права заплямлювати свої руки у крові. Кінні лорну фато коли вони поступили так, як культура того часу вимагала від них. Però le culture non sono sacre. Але culture kulturè neye svieteme. Quindi tutte le culture dalla, dalla, dalla Scandinavia alla Bolivia alla Nigeria, sono un misto di aspetti positivi e negativi. In tutte le cultura in Scandinavia, in Bolivia, in altre culture, è un misto di aspetti positivi e negativi. Quindi dobbiamo usare il nostro senso etico, la scuola di etica. e valutare se questo І валюти секордство компортамент синтонія конспекту для персоналі, і тому нам треба використовувати наші етичні знання, тому є школа біоетики, але також зрозуміти, чи те, що я роблю, відповідає моїм особистим переконанням. І тому вони краще було, що вони все ж таки послухали свого серця в той момент і пішли проти культури того часу. Але слухайте, це дуже важко йти проти культури свого часу. Чому? Тому що ти ризикуєш, що тебе може за це покарати навіть смертю і парлаво із сачердоті. Нещодавно я був в Уганді і говорив до священників. E, morte, e si Ми говорили про тему смерті, і також вони підняли тему самогубства. E loro, uh, tanto, si я спитав їх, чи стається так, що у вас хтось інколи може закінчити життя самогубством?

che in fondo a un prato su un albero si era impiccato. Quando questo succede, è una prassi della loro cultura di chiamare lo zio paterno o i carabinieri perché giungano subito sul posto. Il conducer відбувається, in ихній культурі, є необхідним покликати, eh, скажімо, брата батька або когось із поліції, щоб вони прийшли на це місце. Mentre la persona è ancora lì impiccata, non possono fare niente. Lo zio paterno, se c'è, altrimenti la polizia danno 33 frustate al corpo del defunto. E quindi il padre, il fratello, o se non lo ha, poi qualcuno dei poliziotti arriva in quel posto e deve dare 33 con su Le frustate sono per scacciare lo spirito cattivo che è nella persona In modo non a essere presente nella Чому б'ють це мертве тіло тими палицями, щоб вигнати злого духа, який вселився, ніби так вірують в це тіло, і щоб цей дух не ходив по тому селі, його треба вигнати побиття мертвого тіла. è appeso e quando hanno scavato la fossa tagliano la corda e viene в'яза. Після того, якщо він висить, викопують яму. І після того, як викупали яму, просто обрізає цей шнур і він падає прямо в яму і ніхто його не доторкається. Allora, loro sono sacerdoti, sono figli della cultura e quindi fanno quello che dice la cultura. вони дотримуються того, їхнього часу каже їм робити, Sapete che Gesù è stato ucciso perché è andato contro la cultura del suo popolo. Gesù diceva: "Non sono venuto a togliere la legge

Ma Gesù diceva: Non posso dare appuntamenti che vengano a trovarmi nel mio ufficio lunedì o domenica, l'incontro per le strade. З, згідно єврейської єврейською традицією, Ісус в суботу не мав зціляти і не мав того робити. Але він міг сказати, знаєте, що я сьогодні не працюю, бо люди прийшли. Каже, ні, ні, давай прийди до мене в понеділок або там в інший день, отоді От я вас буду приймати. Сьогодні не можу. Ні, він приймав людей тоді, коли вони до нього приходили. Отже, Ісус каже: Я не прийшов, щоб змінити закон, але хочу вам дати зрозуміти, що найбільший закон, який є, це є закон любові. Quindi... L'amore va oltre il sabato, ma quella sarà l'accusa principale poi per la sua crocifizione. E, e allora ho detto ai sacerdoti, voi siete sacerdoti della cultura ucraina, della cultura...

Відтак, з розвитком психології і психо, е, психіатрії дійшлися до переконання того, що суїцид – це не є тільки проблема е, моральна, але також і проблема, може бути, скажімо, на по психіки поведінки людини. бути і тому церква каже: слухайте, давайте ми залишимо те, що відбувається для eh, судження Бога, тому що ми до кінця не будемо знати і ніколи не довідаємося, що відбувається в розумі людини, яка може мати розум дещо притемнений в той момент, коли вона чинить цей крок. Per sempre, perché si è tolto la vita? Я деколи, коли працював з групами взаємодопомоги, з рідними близькими родичами, які мали рідних хто, кого втратили через самогубство, часто мене питалися кажуть, отче, скажіть нам а чи наш син, тому що він поповнив самогубство, буде назавжди засуджений Богом до пекла? Riportavo le parole di Gesù sulla croce, Padre perdona loro perché non sanno quello che fanno. Io sono convinto che quasi tutti quelli che si sono tolti la vita, se potessero tornare indietro, tornerebbero indietro e vivrebbero l'esperienza dell'amore, dei viaggi che si sono tolti. Privat, di sono... Я є глибоко переконаний, що якщо б ці особи могли повернутися і не вчинити вчинок самогубства, вони б напевно стовідсотково змінили своє життя тепер і вони б більше подорожували, були б більш відкритими, і вони б того другий раз не зробили. forse la prossima volta dal pulpito voi scegliete di seppellire questa persona nel cimitero come gli altri perché stiamo punendo i familiari non il defunto e io ho detto che vi una cosa. Ви наступного разу, оскільки ви також є дітьми християнами, ви є священниками. Можливо, наступного разу, коли станеться подібна ситуація і хтось покінчить життя самогубством, ви маєте з амвону в церкві сказати, що я є той, який поховаю цю людину по християнському на цвинтарі. Тому що що ви робите через те, що ви його не ховаєте на цвинтарі, ви не йому приносите шкоду, але ви шкоду сім'ї приносите. Ricordiamoci, eh, non so poi se lo faranno, perché occorre coraggio e rischiano sempre di essere marginati coloro che propongono nuove culture. робити, ні, Тому що кожен хто внести зміну свого часу несе певний ризик і це небезпечно, тому що проти тебе можуть постати інші. Quindi dobbiamo ricordarci che siamo figli della cultura Манунск яві, і тому ми повинні пам'ятати, що ми є діти культури, але ми ніколи не є рабами культури. Che ognuno di noi non solo eredita una cultura, ma possiamo generare nuove culture attraverso il pensiero, gli atteggiamenti. E, tal e talvolta dobbiamo incominciare nelle nostre famiglie a parlare apertamente quando qualcuno ha una malattia grave. І тому ми повинні також в наших родинах деколи говорити про те, якщо в кого є невиліковне захворювання, важке захворювання. Ми деколи не хочемо про це говорити. А може навпаки, цей виклик почати про це говорити в сім'ї, не мовчати? Магарі тут ти санквило кеаль, малата лосала, фамілія Лос Лоса. Ма не parla. може бути ситуація, що родина знає, що хто є хворий і на яке захворювання. Хворий сам знає член сім'ї, яке в нього захворювання, але між собою ніхто не хоче на ту тему говорити. Вони уникають розмови про це. Siamo prigionieri della paura. і ми є немов би е, в'язнями страху. Страх нас ув'язнює. E bloccare la nostra libertà e la nostra creatività. Il страх може заблокувати нашу свободу і нашу творчість, креативність. Quindi, cambiamo la cultura quando qualcuno incomincia a parlare, direse per caso mi succedesse qualcosa, questo sarebbe ciò che vorrei. E хтось повинен почати міняти культуру. А починаємо ми міняти культуру, тоді, коли ми кажемо, ви знаєте, якщо б таке сталося зі мною, я хочу, щоб було так і так. Alcuni anni fa, prima che mio padre morisse, Ricordo che ero andato a casa perché vedevo che ormai la vita stava venendo meno. E ricordo ancora che mio padre, a un certo punto, è andato in stanza, ha preso una sua fotografia ed è venuto e mi ha detto: Arnaldo, vorrei chiederti se puoi mettere questa foto mia sulla mia tomba. І я пригадую, як одного дня мій батько пішов до своєї кімнати, взяв свою фотографію, приніс мені, каже Арнальдо: я тебе хочу щось попросити. Ось цю фотографію постав, будь ласка, на мою труну після моєї смерті.

Si що я намагався зробити? Я намагався розбити культуру того часу, яка каже, про це не треба говорити, треба мовчати. Може, моя мама собі думала помилково, він говорить про смерть за п'ять хвилин помре. Що буду робити? Але саме те, що він сказав про це бажання, він продовжував далі жити. Це висловити своє бажання дало йому силу ще трошки жити. Okay. Allora, non è la paura sul banco degli imputati. Oggi Oggi è che Perché tutti possiamo avere paure, anche Gesù avuta. Отже, боявся, ma è il nostro modo di gestire la paura che ci blocca e paralizza. the power. Ставимося до страху, ми його приймаємо, чи він нас паралізує. І тут важливе саме те, не можемо допустити того, щоб культура зробила із нас в'язнів. Тому в цьому випадку здоров'я це є комунікація, спілкування, здоров'я це є все ж таки відкриватися на інших для інших.

Forse lui stesso ha avuto questa sofferenza nella propria vita? Eh, chi è che l'ha detto questo? Eh, perché? Questa è probabilmente la parola, l'idea più giusta. Cosa c'era nella vita del samaritano? Oggi, però, dopo di questa dobra vita, oggi, cosa c'era nella vita di un era un samaritano e gli ebrei li hanno oppresso. Ecco, ecco allora. E lui ha visto, e lui ha visto... Uomo, che era Giusto, lui apparteneva a una cultura oppressa, i samaritani erano considerati gli impuri. Отже, самаритани і самаріани вважалися тими, які були нечистими, отже, їх уникали, їх принижували інші народи єврейські, зокрема. Нечисті, ті, які є на маргінесі суспільства. e Il malcapitato probabilmente era un ebreo, non era un samaritano il malcapitato. I той несчастний бідний чоловік Allora, cosa è successo? Il samaritano, quando viene trattato così, è ferito. O che cosa sta dice? Коли самарянин в такий спосіб є потрактований, è come voi in Ucraina, se vi rubano una parte del territorio, siete feriti e arrabbiati. Perché vi hanno tolto qualcosa che apparteneva alla vostra storia e alla vostra vita. Allora, quando le persone sono ferite, come like il Samaritano, o si vendicano. І тому дві речі, коли особи є в своєму житті зранені, так як це був самарянин, або вони будуть мститися. Або вони будуть проявляти милосердя. Lui non ha al a quale tribu, a quale і тому він не питався: слухай, ти до якого народу належиш? Ти до якої національності належиш? Ну скажи мені, хто ти є? А вістокара суференти аласято скотури дальшої коре кіста емпатія. Отже, він побачив, що цей чоловік зараз має певну потребу, хтось йому має допомогти, і можемо сказати, що в нього прокинулося те, що ми сьогодні називаємо емпатія. Poi, si avicina, terzo momento, і потім синя, кельце моменту, поки цього чи матеріально дистанція. Про Луя спеціаліталія, третя річ він бачите, приступив до нього. Деколи ми також можемо зрозуміти чи бачити, і в нас деколи якісь там відчуття пробуджується, але ми залишаємося на віддалі і не наближаємося. Perché avvicinarsi è già un impegno. Чому? Тому що, коли ми наближаємося до когось, ми вже на себе беремо певне зобов'язання. я, не би, вже входжу в в в Це це, e втручаюся si І тепер, як він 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 наблизився до нього, він починає використовувати ті ресурси, які на той час він мав із собою в дорозі molte di voi le donne soprattutto hanno la borsetta dove hanno i cerotti le pillole per il mal di testa una specie di mino soccorso a bordo Багато з вас жіночок ви маєте свої турбинки і в тих сумочках своїх ви часто можете мати не знаю там таблетки від болю голови якісь там лейкопластир якісь інші речі які ви з собою носите на така маленька свого роду аптечка швидкої допомоги Quindi anche il samaritano aveva questa Pronto per i suoi viaggi, per qualsiasi evenienza. Mm, тому самарянин також мав певну таку з собою торбинку, де він міг мати певні препарати, які могли йому послужити в дорозі. Chi è un Той, хто пише цю подію, це був лікар. Si chiama l'Evangelista Luca, che era medico. E indica tre elementi che ha utilizzato il Samaritano. E le він, bende, l'olio e il vino. E lui parla di tre cose che ha utilizzato il Samaritano. Quindi ha utilizzato il vino e Con quale di questi tre avrà probabilmente iniziato l'intervento? Come pensate, con quale di queste tre cose ha iniziato l'intervento?

a riprenderci. І вино, яке ми трошки споживаємо, воно дає нам певну енергію, воно дає нам певну силу, ми можемо трошки щось зробити, коли ми щось вип'ємо, трошки дає нам енергії. Quindi una risorsa interna, il vino, una risorsa esterna, l'olio per le ferite. Отже, внутрішній ресурс трошки вина, зовнішній ресурс олія на рани. І e потім le bende per proteggere

Різного роду ресурси, щоб полегшити це страждання. Але allora, інтервент e una файла і уради це фері. І тепер він собі каже: добре, я надав першу медичну допомогу, але що тепер далі робити? Треба знайти відповідне приміщення, структуру, де можна продовжувати надавати цю допомогу. З'являється на сцені персонаж, про який ми часто з вами забуваємо. Хто є той персонаж? Mm, dite, Голосніше. Ще? Ослик. Ослик. Oggi ослик. Це є а, швидка допомога того часу. Ослик. Ослик. Sono le persone che non vanno mai sui giornali e non ricevono gli onori della cronaca. Про ослики ви ніколи не прочитайте, про них не будуть писати в журналах, про них не будуть писати на перших сторінках. Це ті люди, про яких ми часто забуваємо справді. Nelle istituzioni sono le persone umili che fanno le cose secondarie e che non ricevono mai riconoscimento. Дуже часто в різних інституціях це і ті люди, які роблять колосальну роботу, але ніколи їм за це не дякується. Деколи про них просто забувається, але на них тримаються фактично великі структури. Però il non sulle il взяти І і ще там, знаєте, довше, довго з ним йти, бо не дав би собі ради, і тому в Ослик зробив свій вклад історії. Отже, наш комп'ютер знову нас підводить, знову не працює. Чи хтось зміг би нам з техніки допомогти Отже, п'ятий етап це є те, що він його що робить, супроводжує супровід. Ми Отже, він цього ослика на ослика, ні, цього нещасного чоловіка, на ослика і повіз його до того заїзду. Я вже бачив, тільки комп'ютер заїдає. Це є цей транспорт, це акомпанемент, який ми робимо з іншими особами. Отже, це є цей супровід, який часто деколи ми робимо з іншими особами, хто потребує допомоги. Що тільки, коли люди йдуть в кеміотерапію, йдуть в діалізі, Le visitiamo, ritornano, Quindi l'accompagnamento nella sofferenza richiede tempi. Inколи це може бути ситуація, коли для прикладу хтось є хворий на онкологію, треба його завести в відділення, де він отримує хіміотерапію. Відповідно, після хіміотерапії треба привезти назад. Отже, ми є тими особами, які опікуємося, веземо в одну сторону, веземо в другу сторону. E l'ultima tappa è la delega, quando coinvolge il Della nella cura. І останній етап це є співпраця, коли він каже: мені треба задіяти допомогу ще когось, і власник цього заїзду починає опікуватися цим нещасним чоловіком. Ci sono i ladri, i Часи змінилися від того часу до тепер. Не так багато осликів ви побачите на дорозі тепер, але злодіїв і розбишак є ще багато на вулицях. Але тих шість етапів вони і сьогодні є надзвичайно актуальними. І тому, в першу річ, нам, як людям, треба навчитися вміти бачити, відтак, мати співчуття до того, що я побачив, prossими, намагатися наблизитися, підійти ближче, не боятися, і вирішити використовувати ті ресурси, які наші професії, наші людські дії, Використати ті ресурси, які ми в той момент маємо. Може, це наша людяність, просто наша бути людиною, poi, ci sono. і потім оцінити, які є інші ресурси, можливості на рівні інституції інституції третя річ навчитися працювати в команді. Чому? Тому що страждання може мати різні обличчя, і добре, щоб різні особи були задіяні до допомоги. E soprattutto

Отже, сьогодні дуже часто ті, які є тими нещасними побитими, це ті люди, які потрапляють в лікарню і в лікарні досвідчують дуже і захворюють на якісь дуже складні захворювання. Тобто людина потрапляє в лікарню дуже часто із складним захворюванням. Собрату квандосіві на діагнозі Фауста діагноз viene recepita In modi dai Коли людина довідується, що в неї якийсь є діагноз, і цей діагноз не є добрим, отже, зазвичай людина по-іншому реагує на це, як вона сприймає своє захворювання. Soprattutto quando la malattia viene percepita come pericolo, Є багато людей, які сприймають хворобу як певну небезпеку. Il sentimento principale della persona è la paura. І те, що тоді супроводжує людину, Отже, це є страх. Паура кива дала преопація натураль, фіно паніку, а істерія, і каза таке хвилювання, яке деколи може перейти навіть до певної паніки, а дехто попадає в істерику. Наприклад, комусь кажуть, що вам треба почати діаліз. А людина каже, я не хочу, я боюся, я не зможу. Чому людина боїться? Тому що людина зрозуміє, що вона втрачає контроль над особистим життям. Хто є тими, хто може допомогти, коли людина має певний страх? Quando qualcuno, con cui può comunicarsi. Людина, яка страждає, їй може стати легше тоді, коли вона знайде доброго співрозмовника, з яким вона може про ці свої страхи боязнь говорити. Quindi, diciamo così, narrandola, trasmettendola qualcuno che ci ascolta. Oggi ця тривога вона зменшується тоді, коли я знайду когось, кому я готовий про це сказати, і є хтось, хто готовий мене почути. In secondo luogo, la paura si riduce nella misura in cui la persona riceve informazioni sulla sua situazione. Друга річ це коли людина отримує інформацію і вона знає інформацію щодо свого захворювання, тоді її тривога також зменшується. Quindi soprattutto se il medico, talvolta l'infermiera, è in grado di informare sul perché degli esami, quali procedure dovranno fare, le terapie, allora questa persona collabora meglio. A, a la і це особливо, якщо лікар особисто або медсестра підійде і пояснить, у вашому випадку таке захворювання вам потрібно приймати ці ліки, вони будуть давати такий результат. Коли, коли людина це знає, вона тоді є більш готова співпрацювати для того, щоб покращити стан свого здоров'я. І тому сьогодні, щоб вміти пошанувати гідність людини, треба вміти з нею спілкуватися. Che le persone non siano trattate come organi malati o malattie, ma come persone. Щоб не ставитися до людей, яка людина не сприймати людину, о в неї хворе серце або це є тільки певне число, чи та людина з тою проблемою, але мати розуміння, хто є та людина. Quindi, dire che la prima терапія. Terapia... Еларі і тому перша терапія, яку можемо застосовувати, яка є справді помічною, це є стосунок. In passato, i il loro corpo ai medici, come si va dal meccanico perché ripari un pezzo. в минулому е пацієнти віддавали своє тіло лікарові, то так якби знаєте, авто, яке ти привозиш на ремонт, і тобі має той майстер зремонтувати твою машину. Таке саме було ставлення. Ось моє тіло, зремонтуйте його però oggi invece c'è la maggiore consapevolezza dei propri diritti, il diritto di conoscere la propria situazione e di poter decidere il piano di azione. Natomiast сьогодні більше акцент ставиться на те, що треба зрозуміти, які є права цієї людини, цього пацієнта, які обов'язки, але також і наголошується на тому, що хворий має приймати особисту участь у процесі зцілення. Oggi anche in bioetica si parla del diritto

Інкаратери піколіссими канаса діві фірмари, але також сьогодні деколи, коли, коли eh, ти потрапляєш в лікарню, тобі дають листочок, і там малесеньким шрифтом написано багато речей. Ти навіть не можеш прочитати що там написано, підписуйте тут, не читайте, І ти підписуєш, де коли навіть, не знаєш, що ти підписуєш. Модуль протеці ой, медичі. Ma non di il І цей спосіб полягає в тому, що ми хочемо захистити інституцію чи якусь лікарню, але точно це не є той спосіб, який захищає хворого. Для інших хвороба сприймається як перешкода, того не треба було мені в моєму житті. Ma perché anche questo dopo tutto quello che che ho dovuto soffrire? Чому ще й та хвороба після того всього, що я вже і так вистраждав в житті? Allora ciò che spesso è la collera e l'aggressività. Ж... Che anche è una reazione umana molto naturale. І це також є, скажімо, така реакція, людська реакція, яка в нас виникає тоді, коли ми починаємо розуміти, що справи не йдуть так, як би ми хотіли. Подумайте про молодого хлопця, який вчиться в університеті, починається сесія, він має здавати екзамени, а в нього виявляють лейкемію. Pensiamo a un padre che è l'unico che fornisce un'entrata economica che ha un infarto. Bатьka, одинокий, Pensiamo a una coppia che da due anni ha messo via i soldi per fare un viaggio e all'improvviso si ritrovano. Con una або подумайте про сім'ю, яка два роки збирала кошти для того, щоб поїхати кудись відпочити, і тут хтось із членів довідується, що в нього є невіліковне захворювання, діагноз, який є раптовий, несподіваний. і тому хвороба є такою перешкодою, що ти не можеш тепер і надалі вже реалізувати всі твої мрії, всі твої плани, те, що ти собі планував на життя.

Сіямариджа і chi la cura, i medici o l'infermiere. І дуже часто, коли це стається, тоді людина починає злитися або на лікаря, або на медсестру, яка про неї дбає, і так далі. І тоді починає мати таку неприязнь та сама реакція може бути тоді, коли діти вирішують, що нашого старшого батька чи маму треба завести і залишити в будинку для perdita. І третій спосіб це коли хвороба сприймається як втрата. E allora dinanzi a questo evento il sentimento che di solito è più evidente è il senso di detristezza che le persone vivono. дуже часто почуття яке супроводжує тих людей, це є почуття смутку. Alcuni si in per essere malati. Інколи люди відчувають, мають таке відчуття провини, тому e, що вони захворіли e per tutte le difficoltà, che possono procurare alla famiglia. І мають відчуття провини, тому що розуміють, що їхня хвороба тепер буде також складною і ускладнить життя усіх членів сім'ї. Certamente Una in fa perdere le proprie abitudini di vita. Якщо це якесь несподіване захворювання, раптове захворювання, воно міняє цілковито твій спосіб життя і твої звички, які ти дотепер мав. І також може відбиватися щодо твого уявлення, щодо твого, скажімо, виразу, обличчя навіть. Людина каже собі, я тепер нікому не потрібний. Я тепер на тому візочку, і що я більше можу зробити? Нічого, ні для кого не можу зробити. І тоді я втрачаю, скажімо, свою свободу, я втрачаю самоутримання,

Рікєдоном коштоном соло не для персоналі малата, май тут нуклеофаміль. І ми знаємо, що деколи в наших сім'ях може бути хтось хто хворіє чи страждає, і це коштує так в лапках і для того, хто є хворий, але коштує також певний час, зусиль інші речі для всіх членів сім'ї. poi ogni persona e ogni famiglia gestisse le crisi in modi diversi. Poi anche noi non sappiamo come gestiremo delle malattie che potrebbero avvenire nel nostro futuro. Ми знаємо, як ми собі будемо давати раду з тими чи які дня в житті. Però il riflettere su questo, il prepararci, il vedere altri diventano modi anche per anticipare La nostra consapevolezza, che un giorno potrebbe accadere anche. Але думати про це, або дивитися, як інші переживають свій стан здоров'я чи хвороби, це означає також, напевно, собі думати, хм, я також міг би в певний спосіб поводитися, поступати і так далі. Тоді, десь я вже поволі до цього готуюся, немов би приготувати себе, що можливо, я би робив це, а можливо, я би цього не робив. In è la parola «coping», Черкають, афронта ситуація до фрагільта, де коли є таке слово копіювати. Та отже, людина інколи в подібних ситуаціях може копіювати когось чи свою поведінку, наслідуючи поведінку інших людей. La психологія ci parla dei механізми di difesa

No, no, questa, no, forse era... Sono i pericoli per la identità? Pericoli. No. Saltiamo questo. I modi come contrastare la malattia? Sì, sì, il coping e questo, il sì, coping. Sì, sì, di questo. Allora, tra questi modi, molte persone si ritirano, si lasciano travolgere dallo sconforto, Dal dalla di Отже, і що людина робить? Людина каже, я від чогось відмовляюся, я є безсилий, або це є фатально приймати це, я не маю надії, чому далі жити. Бачимо пацієнтів, які не мають надії, які живуть без надії, які не хочуть з нами співпрацювати. Не мають надії, Ну собі кажуть, я навіть не хочу вже їсти. Я перестаю їсти, не цікавлюся нічим. Інші є такі люди, які будуть заперечувати свою хворобу, запереч відкидати її, будуть далі продовжити так, якби нічого не сталося. Eh, a volte diventa anche questa una modalità, un meccanismo di difesa che molte persone utilizzano e che potrebbe funzionare bene. In collezione c'è un meccanismo di difesa che può funzionare bene. Ricordo quando lavoravo in un reparto di oncologia e erano tutti malati di tumore. Quando c'è un paziente fuori dal RAC, erano otto persone in questa stanza, 20 persone in questa stanza. Один пан мені каже, в тій палаті каже, слухайте, побачимо, мене ходіть сюди. Я підійшов каже, отже. Всі ті, що тут в палаті, вони мають рак. А я, знаєте, Богу, дякуйте, в мене тільки виразка. Я кажу, заперечення. Я не можу йому сказати, знаєш, слухай, та не хитруй в кінці кінців, та знаєш, тебе те саме. Коли не дріт, на чета негатива, як се нічого. Але люди мають право такий механізм захисту включати, що вони ніби поводяться, якби нічого не було в їхньому житті. Це їхнє. право. Я маю пошанувати його. Poi ci sono quelli che sono persone combattive, lottatori, determinati. І є такі особи, які будуть боротися, які, знаєте, визначені, що вони хочуть робити з тою хворобою. Lottano contro tutte le difficoltà. І борються зі всіма неможливими перешкодами, які є. È chiaro che questo atteggiamento risveglia loro medico interiore. І ця поведінка прокидає в них їхнього внутрішнього лікаря. E poi ci sono quelli che fin dall'inizio magari hanno un atteggiamento di accettazione o di riconciliazione. <totipotente> Quindi dipende come troviamo le persone. Magari queste, le, le penultime, sono persone che hanno paura, ma sfidano l'incertezza. Di al la loro Можливо, ці передостанні, коли ви не, не знають, борються, отже, вони намагаються в якийсь той чи інший спосіб побороти своє захворювання, щоб дати собі раду. Матурита умана, оспіритуали, і вони інтегрували в своє життя також Di una Натомість ті особи, де коли є такі, які мають більший духовний духовний зріст, які можливо в своєму житті вже мали як те чи інше захворювання, і тоді вже їм легше до цього є пристосуватися. Ці особи вони живуть своїх час, вони цінують час. Час для них під час хвороби це найбільший скарб, який вони мають. Перші дуже пасивні відмовляються від будь-чого. Вони неактивний спосіб переживають своє захворювання. Poi vorrei parlarvi adesso pensando alla malattia in genere, di quattro fattori che incidono quando le persone entrano in ospedale. Catherine вона потрапляє в лікарню. Quindi se noi siamo medici, infermieri, eccetera. Le della Якщо ми є лікарі, медсестри чи хтось інший з медичного персоналу отже, якими є обставини хвороби? Друга річ, як особа відчитує інтерпретує те, що сталося в її житті? Пояснює свою хворобу. Il supporto esterno, su cui la persona può fidare. Третя зовнішня підтримка. Кому особа може довіритися в тій ситуації? In quarto, luogo, le interiori la persona. І четверте, це є внутрішні ресурси, які кожна особа в своєму житті має. So, come le gambe di una sedia, o le це так як чотири ніжки, які є у крісла, або так як чотири пори року. І кожен із цих чотирьох факторів має своє значення. Навіть якщо і в цілісному розумінні цього, то найважливіший міг би бути цей внутрішні ресурси. Тобто людина, яка має гарний apparato di risorse interiori anche se se le circostanze sono drammatiche può gestire abbastanza bene la sua malattia. Apparating resources interior, so drammatic, the malware. If the people who have resurrected, then все-like le circostanze potrebbero essere più che accettabili, Я ricordo questa persona, the figlia, я кімато апапригаревпадрева для когось іншого може бути обставини. Одного разу одна дочка подзвонила до мене і каже: отче, я хочу, щоб ви прийшли і помолилися зі мною над моїм батьком, якому 83 роки. і там також був правнук. Я почав молитву з того, нехай Господь дасть нам силу могти прийняти його волю, нехай ту слабкість, навіть яка проявляється в хворобі. І потім продовжу молитву, нехай Господь укріпить у ньому те, що потребує укріплення, зцілення, щоб Господь зцілив і укріпив в нас те, що нам треба, щоб було укріплене і зцілене.

І вона починає кричати на мене, а як то так, що Бог не вислухав вашої молитви? Не вислухав молитви мого внука, правнука, і мій батько помер пів години того. Що це то за молитва? Отже, деколи наші очікування не є реалістичними. Але в цей момент це не є той момент, коли треба заставити її думати про це. Треба дозволити їй, щоб вона викричалася. І тому, що ми можемо стати такою ціллю, і ми стаємо ціллю її злості. І це є добрий душпастерський підхід, коли ми дозволяємо, щоб хтось на нас вилив свій гнів чи злість. Тобто ці свої цирковстанці були нормальні, папа мав 83, 87 років. І тому це нормально. Обставини, в яких вона заходила, це нормально. Її батько вже мав 83 роки, чи 86, це нормально. Але ці люди, які мають великі ресурси, не є реалістами. Але деколи особи є такі, які мають низькі, малі ресурси внутрішні, і, і тому в драматичний спосіб переживають ті чи інші події. Il riguarda, allora, le della Друге – це те, що може бути, як ми інтерпретуємо, як ми пояснюємо наше захворювання. І зараз я хочу зробити маленький вияж, через різні інтерпретації, perché soprattutto per alcuni voi potrebbe essere utile capire che ognuno legge l'evento della sofferenza con occhi diversi. Straße, showmoso, per different, different. Allora, però, eh, prima di, di fare questo, forse dico qualcosa ancora sulle circostanze

Per so che sente. Інколи чоловік все в собі, не хоче про це говорити, або деколи через певну дію, роботу, яку він виконує, надмірно, деколи він проявляє те, що він має в в в сім'ї сім'ї, або сімейної ролі, чи в суспільстві, ким є особа в сім чи ким особа є в суспільстві, суспільстві. є внутри.

або якщо це є батько, і з ним стався нещасний випадок, і він знаходиться тепер на візочку інвалідному, і це може мати свої ускладнення в подальшому для його сім'ї по фактору да те не презентала персоналітадії інша важливість яку треба тримати в присутні цей особистість che ci біо a capire il carattere delle persone. характеридечора ми мали курс для фармацевтів про особистість щоб ми могли зрозуміти ким ми є який є наш тип особистості характер Бо є хтось, буде завжди бачити стакан стакан напівпорожній, а інший той самий напівповний. Є особа, яка буде завжди вважати, що вона є жертвою життя che non è contenta se non è scontenta. Вона не задоволена лише тільки вона є незадоволена. Che si lamenta di tutto e di tutti. Вона на всі і на все нарікає і нарікає. E poi c'è un altro invece che è grato per ogni gesto di attenzione. І натомість буде завжди хтось інший, хто буде вдячний за будь-який жест уваги, який буде нам проявлений. Poi il metodo di gestire crisi precedenti, che modo Questa persona questa famiglia ha gestito altre crisi. E poi c'è anche il fatto che spesso una malattia grave irrompe nella vita insieme ad altri eventi. E poi c'è anche il fatto che spesso una malattia grave irrompe nella vita insieme ad altri eventi. Де, скажімо, та подія, яка стається в житті, негативна хвороба може статися разом із іншими неочікуваними подіями в житті негативними. Магарічена персонаж стапасандонела фамілія траверсон діворціона сепараціоне. Можливо, хто з інших членів сім'ї в той момент розлучається, і питання розводу виникає. Або дочка досвідчила дуже болісний аборт або хтось зі членів сім'ї має шизофренію. І тому цей образ її сім'ї дуже складним є. І відтак також це впливає на матеріальність тому що хвороба вона коштує, треба йти до лікаря, треба платити ліки, купляти відповідну медицину і так далі. Отже, allora, усі ці фактори вони в собі складають те, що ми називаємо обставини хвороби. E poi il secondo fattore a cui ho fatto riferimento sono proprio i significati o le interpretazioni della malattia. Due teste che mo' ho detto c'è interpretazione o значення хвороби. Interpretazione хвороби залежить від biografie людини, від родинного та соціального середовища, від отриманого виховання, від її релігійних поглядів. Allora, camminando per tante corsie di ospedale lungo gli anni, diciamo, possiamo Отже, коли ми говоримо і переходимо через різні частини eh, лікарні, то ми можемо побачити наступні речі і знов нас певні. Alors, molti hanno, eh, la malattia отже, як люди дуже часто тлумачать пояснює хворобу, хвороба це є покарання. Кастиго покарання за hanno те, fatto. що вони зробили або чого вони не зробили.

І також деколи важливо подивитися, які стосунки були із батьками в тих ти чи інших членів сім'ї, в хто захворів, і я це зауважив в багатьох ситуаціях, що люди саме так сприймають своє захворювання. Бог мене покарав і тому я несу певне покарання. Second interpretazione che questa è una prova che Dio mi manda, magari per i i peccati. Каже, це є випробування. випробування, Бог мені дає те випробування, щоб я міг за свої гріхи. E spesso guardiamo i libri della Bibbia, un uomo saggio, santo, che che all'improvviso ha perso tutto quello aveva. manded to persone dicono:

Il senso della fatalità, o era predestinato così. Дехто каже, така доля мене спіткала, або так було мені визначено наперед, і тому я мушу прийняти те, що я вже не можу змінити. 9 лютого 2019 року це це мало статися з тобою, тому тому воно сталося, І тому в тебе відбулася така автокатастрофа, це тобі такий знак. Era stato tutto stabilito, Così. то все вже там було наперед визначено, і то так мусило саме з тобою статися. Modo, umana, а що це означає? Це означає, що ми тоді забираємо людську свободу з того. Людина тоді є не свобідною, не вільною, але все наперед визначено. Це неправильно. Я інсиню в інституті Рома, де більшість сачердоти, свори,

Per cui in Africa, in tanti luoghi, supponiamo se uno ha un tumore, non è un insieme di cellule maligne che si moltiplicano e diffondono nell'organismo. E e di c'è stato in in Africa oh, a qualcuno il non Ludzie ne sort. No, nella loro versione un vicino di casa, un tuo familiare. Per cercare togliere questa maledizione. Але є таке вірування. Ти знаєш, ти захворів на рак, то це означає, що тобі пороблено, і тобі твій сусід поробив щось, або тобі, знаєте, як то кажуть, навів там порчу, чи що там я вже не знаю тих всіх термінів. Та, per, Come può Dio permettere che questi bambini muoiano e non intervenire? Інші кажуть, eh, що хворобу сприймають як певну несправедливість. Ну чому та дитина мала померти? Чому Бог не втрутився тут і не зробив з того, що мав зробити? Альтері видно, ламалатія, собрату на малатія граві, омортали, кому унасрідта, uno scandalo. Дехто каже, ні, хвороба для мене це є скандал, це є абсурд, я не приймаю. Altri invece vedono che è una legge della natura. Quando siamo nati, siamo nati fragili, potrebbe accadere in chiunque momento della vita. Inci casi, questo è il punto di vista: siamo stati in tutti i momenti, in tutti i minuti, in tutti i E altri vedono che tutto nella vita è un mistero: come nasciamo, dove nasciamo, ciò che viviamo, chi incontriamo. A inci casi, questo è il punto di vista: come nasciamo, come viviamo, come viviamo, come viviamo.

che ha insegnato loro preziose lezioni di vita. quindi molte persone sono entrate in ospedale per la prima volta, non sapevano niente di tutte queste malattie. Багато людей можливо в перший раз в своєму житті через те захворювання потрапили в лікарню. Слухай, та я стільки всього навчився, та для мене ця хвороба стільки так відкрила очі на світі. Я стільки тепер всього знаю. Хто з інших каже для мене це якась певна можливість, доцільність для чогось можу зробити? sono attivati da persone ferite che poi iniziano un gruppo per gli infartuati, se hanno avuto un infarto, un gruppo per le donne che hanno perso il seno, se hanno avuto la, la perdita del seno. Quindi Далелороферітешкатуріта лопортунітадінамісіоне. Отже, є багато груп взаємодопомоги, які творяться на базі того, для прикладу, що людина в своєму житті пережила інфаркт. І коли вона пережила цей інфаркт, і з нього вийшла здорово, і Вона тоді намагається створити таку групу взаємодопомоги, де вони про це разом сідають і говорять, як жити, як поступати. Або якщо жінка втратила чи мала операцію по видаленні грудей, також вона творить ці групи взаємодопомоги, і тоді вони собі взаємно допомагають.

però dipende poi dalle persone persone come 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 reagiscono se la vedono solo come una perdita o un'occasione di crescita Але umana також є питання як як ми сприймаємо хворобу? сприймаємо хворобу хворобу лише і і виключно як втрату чогось чи хвороба може бути також і певним зростанням per cui molte persone non sono cresciute But depends on the person who reages, or an occasion of люди E, ніколи би не зросли до не, не піднялися до такого високого рівня, якщо би не через те чи інше захворювання, tanto dall'accumulare i successi, ma da come affrontiamo le avversità. Людський зріст чи людське зростання людини не залежить від того, скільки і який успіх ми будемо мати в житті, але як ми собі будемо давати раду з тими чи іншими випробуваннями. Також друга річ: людина сприймає свою хворобу як покарання чи з іншого боку як певну можливість. Il sarebbe, appunto, la in Найвища точка це би було, якщо б людина змогла свою умовно кажучи неласку перетворити у ласку. Questo richiede un po' di tempo, ma avendo accompagnato alcune persone hanno scoperto hanno fatto una crescita interiore, spirituale, umana notevole. potrebbe часу, людей я побачив, що це є можливим, коли ти супроводжуєш тих людей, воно прикладає багато зусилля, але на кінці люди досягають висоти. Poi dipende se questo evento è vissuto come un castigo o come un'opportunità. Per una cresciuta solidarietà, apertura. E, Adiamo, facciamo due o tre folli così che leggono. Perché tu sei stanco, loro sono stanchi, noi siamo stanchi, voi siete stanchi e ci sono stanchi. Immagini di Dio nell'avversità. Oggi è No, questa è la famiglia.

Interne, І завершимо, говорячи про внутрішні ресурси хворого, культурні ресурси. Divita, філософія життя, відкритість. Психологічні ресурси. Persone, tenaci, volitive, aperte, особи, які є відкриті, наполегливі, працьовиті

E poi le persone sono solidali tra loro, la comunione dei feriti. E також деколи люди є дуже солідарні між собою і може вже мова йти про таку солідарність між зраненими. E le risorse spirituali. І духовні ресурси. Pensiamo a avere una fede l'importanza della preghiera. Хоче подумайте, що ми говоримо про важливість віри, важливість молитви. La presenza di una comunità присутність спільноти, центральність di e Бога у житті тої чи іншої людини. Allora, questi quattro fattori, quest'ultimo potremmo dilatarlo molto di più, sono al cuore di come le persone affrontano, gestiscono, superano. E fattori, in realtà, ti, che dopo magari ci sono persone che non sanno come, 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 Che sono come i, i, loro sono proprio veri ucraini tenaci, combattivi, resistenti fino all'ultimo. Отже, ви такі, як справді українці. Ви є правдиві українці, тому що ви є наполегливі, знаєте, ви не міняєтеся, ви трудячі, такі сидите до кінця і знаєте, і чекаєте. Ну, і... <laughs> avete resistito fino adesso, per cui non voglio punirvi ulteriormente. oggi per ви ви Siete tanto forti come i cosacchi che studiavo da giovane cosach that we study in giovani. We are silly. Allora vi auguro una buona serata, che dio vi benedica dopo. Bacinia.